все прекрасно наблюдает. Мы были на благодійному вечері, де ми виступали. На вечері збиралися гроші для хворих дітей. Хочеться робити добро, і ми обов'язково повернемося. Ми сиділи за одним столиком, у нас стояв напис VIP. Я не думаю, що коли-небудь вони бачили перед своїми очима напис VIP, причому це було написано для них. Вони вперше були віпами в своєму житті. Very important person. Нам було незручно через те, що ти не знаєш, як ти маєш себе поводити. Що тут потрібно робити, як сісти, хто це з боку біля тебе. Ну, пізнаєш людей, так, ти їх бачиш. І зразу так на них дивишся і так якось перестрашно. Це ж та людина, це ж то. Мені дуже сподобалася фраза Ігоря Васильовича, коли він сказав, одяг для чоловіка не головне. Так само для людини. Не основне те, що оточує тебе, основне, що в тобі. Добрий вечір, шановні друзі. Ми щиро раді сьогодні бути разом з вами. Через те, що знаємо, на такі вечори погані люди не приходять. З хлопцями познайомився, класні хлопці, прості хлопці. Вони коли виходять, тут у них в очах написано, що хлопці реально хочуть піднятися до якихось вершин, да? І в них це йде якби з душі. Я вважаю, що тривога в минулому ефірі була найкращою. Вони продвигаються, виконую пісні на українському язикі. Это палка о двух концах. То есть либо это угол, либо это туннель, в конце которого виден свет. Так мы співаємо народні пісні, так мы співаємо українські пісні, але це наше. Це наше тріодине. Це їхня історія. Проходить ефір, і ти такий окрилений, ти піднесений. У тебе повні груди повітря, і ти хочеш далі працювати. Ти готовий брати вже сьогодні пісню і йти далі.